Здравствуйте, дорогие друзья! Как всегда, в прямом эфире канала TVI, передача «Альберт Эйнштейн». Меня зовут Андрей Грищенко, и сегодня эксперты в классическом, не побоюсь этого слова, составе. Итак, Игорь Лиски. Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня в программе мы обсудим события прошлой недели и откроем секрет. А главная причина, почему партия регионов строит так много вертолетных майданчиков, скоростных поездов и скоростных вертолетов. И Сергей Лазенко. Добрий вечір, шановні колеги. Сьогодні дійсно великий судний день в Україні. Знову у нас, бачите, Андрія Грищенка підписали Сергієм Власником. Це вже така традиція для нас. Так от у нас сьогодні дійсно великий судний день в Україні. У нас 4 резонансних справи розглядалися сьогодні в один день. Я думаю, що саме з цього ми і розпочнемо сьогоднішню передачу. Абсолютно согласен. Давайте почнемо з цих 4 судів, які сьогодні відбулися. Ну, звісно, звісно, слово вам, Сергій. Так, дійсно, сьогодні відбувся розгляд, хотілося б, щоб відбувся розгляд касаційної скарги захисту Юлії Тимошенко на вирок, оцей ганебний вирок у газовій справі. Однак, от оператори наші покажуть обличчя суддів, які не мають жодного відношення ні до юриспруденції, ні до правосуддя. Можливо, покажуть обличчя прокурорів. Сьогодні вчергове прокуратура заявила абсолютно абсурдне клопотання. Вони вирішили тепер, для того, щоб не розглядати цю справу, встановити стан здоров'я Юлії Володимирівни. Хоча це ніякого відношення до розгляду справи в касаційній інстанції немає, тому що Юлія Володимирівна, як будь-яка людина, має право бути присутній в касації. Тобто, якщо вона хоче, то вона присутня. Якщо не хоче, то вона не присутня. Вона написала 2 заяви про те, що прошу слухати без неї, але прокурор настільки захищала інтереси Юлії Тимошенко, що ми, напевно, запросимо її в Харківський суд. Бо вона захищала, напевно, більше, ніж захисники в лапках, просячи, щоб тільки в присутності Юлії Володимирівни розглядала справу. І це символічно, бо сьогодні цей самий вищий спеціалізований суд розглядав касаційну справу по закриттю, по скасуванню постанови про притягнення, попрошення кримінальної справи щодо колишнього президента Леоніда Кучми. І там нікого не цікавило, що його немає. Там прокуратура не просила, щоб його викликали. Там потерпілі просили, щоб Кучма був присутній. Але суд сказав, ні, не треба нам Кучма, навіщо нам Кучма? Нам не треба затягувати. Рівно за 5 хвилин розглянули справу. Сказали, що... Саме гуманний суд. Абсолютно правильно, що ця справа закрита законно, і до побачення. Я представляю, знаєте, Кучма сидить перед телевізором такий, да здравствуй, український суд, самий гуманний суд в мірі. Я вірю, що Леонід Данилович вже знав рішення до початку суду. Це понятно. Ну, страна у нас така. Це, до речі, продовження абсурду вчорашнього. Я думаю, він навіть приймав участь в написанні рішення. Це продовження абсурду вчорашнього, бо прокурор сьогодні у справі Юлії Тимошенко подала вчорашню постанову Київського районного суду міста Харкова про призначення щодо Юлії Володимирівни судово-медичної експертизи. Ну, це маразм. Знаєте, людина перебуває на лікуванні, на стаціонарному лікуванні в Харківській клініці «Укрзалізниця». Ніхто це не ставить під сумнів. При цьому вони кажуть, ні, а нам треба ще провести якусь експертизу, бо висновки німецьких лікарів нас не влаштовують. А, отак. І встановити, чи хворіє Юлія Володимирівна, чи не хворіє. Я вже в суді сказав, ну якщо ви вважаєте, що вона не хворіє, ну випишіть її з лікарні. Випишіть з лікарні, і питання всі знімуться. Ну, але маразм кріпчав, і, на жаль... Ні, ну ми знаємо, що самим главним суддєю Юлії Тимошенко є Віктор Федорович Янукович, і рішення має прийняти іменно він. Я представляю зараз, Віктор Федорович, дивіться навіть передачу таку, алло, що я суддя? А що ви? Я що, не президент уже? Тому що сравнюю, тому що українське правосуддя совершенно недавно, всі пам'ятаємо, яке возмущення визвало судебне рішення Равенковського суда, коли чоловік убив свою жінку і вибросив з машини свого ребенка. Просто якраз сравнюю, за що судять Юрія Луценка і Юлію Тимошенко, які сидять в тюрмі. Так у нас сьогодні ще одна заява з'явилася, що виявляється працівник Київської обласної державної адміністрації, який отримав 9 років за хабар. Уже є рішення апеляційного суду, він каже, я не буду виконувати. І нікого це не хвилює, і людину ніхто не хапає. Ну, по-перше, він не був арештований, тобто до нього не застосовували такий захід, як тримання під вартою. Ну, вже з партією регіонів. Там же, так. От я предлагаю, друзі, ми двигатися далі і поговорити от о чому. О заявленні господина Колесникова. Господин Колесников на заявление журналистов о том, что же происходит у нас, друзья мои, давайте посмотрим. У нас эти поезда, которые мы купили, Hyundai, они ломаются.
Господин Колесников не нашел ничего лучше, чем заявить, что это нормально. Когда ломаются поезда, я бы сказал даже больше, новые «Мерседесы» тоже ломаются. Конечно, Борис Колесников всегда сравнивать с таким настоящим украинским автомобилем, с «Мерседесом». Я как раз тут интригу сначала задал, да, то есть почему все-таки партия региона строит там вертолетные майданчики. Почему? Скоростные вертолеты, да, которых там не у каждого президента Обамы и у Путина есть. Ну, в первую очередь, в случае поражения нужны скоростные поезда и вертолеты, чтобы быстренько эвакуировать же. Ну, а же до речі, ви чули останню новину, що, виявляється, у нас з'явилося аеротаксі, які так. І виходите без дзвоночка? Причому розцінки якраз для пана Колєснікова, бо він же ж каже, що 600 гривень для нього це не гроші, взагалі це дешевенько. 2500 євро година оренда такого гелікоптера. Це невеличкий гелікоптер, який вміщає 4 чи 5 людей. Він дуже маленький. І тому такий простий переліт, як від Києва до Борисполя, який триває 15 хвилин, але орендна плата стягується все одно за годину, буде коштувати кожному українцю, який може скористатися, може дозволити собі цим скористатися, 675 євро з одної людини. Дійсно. Ну, такий дешевенький транспорт. Давай не на таксі, давай ми зараз... Выйдем, знаете, еще час там будем летать. Я за час заплатил. Теперь верхушка партии региона спокойно. Если что, быстрые поезда в Донецк, ну оттуда же там новым самолетом. Але вы знаете, после того, как они помили трошки грошей на хюндаях, на этих швидкісних трасах, на всяких речах, мне кажется, что цинично порівнювати, по-перше, хюндаї с мерседесами. Да, а по-друге, такі порівняння наводити. Навіть якщо і нові мерседеси ламаються, але вони, по-перше, не ламаються кожен день, як ламається у нас Hyundai, які то запізнюються. Як не читаєш новини, Hyundai запізнився, Сергій, Hyundai зламався, Hyundai не поїхав. Конкретний пример, який там я вилажав в Facebook, тому що мені конкретно родственники, які поїхали на футбол. Україна-Франція, потім Україна-Англія. На любим уже Hyundai. То, що... Представляете, полный поезд болельщиков со всего мира, в первую очередь, там французы, англичане. Поезд посреди дороги на 40 минут останавливается, выключается свет, кондиционер, люди в панике. Ну а что? Игорь, на самом деле, с этим треба реально бороться. Это бонусы. С этим треба реально бороться. Вот я в минулій передаче звертався до українських громадян. Якщо хтось має документально підтверджені приклади корупції, зокрема, що стосується Євро-2012. До речі, по Євро ми очікуємо найближчим часом відповіді від ФАТ. Я вже говорив, що Юлія Володимирівна скерувала листа у ФАТ щодо корупції саме на Євро, бо Hyundai у нас вже під Євро придбані. Тому якщо у когось є факти корупції, які задокументовані, саме головне, задокументовані, будь ласка, ми очікуємо це. Я от хотів би ще додати по поводу Hyundai. На самом деле, ошибок, столько проблем с этими хюндаями, насколько там опоздания, вечно ломаются. Но самое главное, да, посмотрим в корень. Да, ну, никто не против в том, что должны быть скоростные поезда, что должны быть комфортные поезда. Но получается, что у нас все, как в нашей стране все получается, как получается. Да, когда 261 миллион потратили, да, еще там 10 лет нам отдавать. А, причем, внимание, да, то есть мы поддержали южнокорейскую экономику. Когда у нас Луганск тепловоз, я хотел бы, ну, чтобы Борис Колесников объяснил рабочим Луганск тепловоза, которых там тысячами сокращают, которые простаивают, почему-то на заказы для отечественного предприятия. Не хватает денег. Але при цьому от нам презентували цей Hyundai, як якесь, знаєте, чудо враждебної техніки, яке буде просто, ну, чуть не літати. І... О том, що треба було адаптувати хоча б спочатку к українським дорогам? Абсолютно. І насправді, наскільки я дивився графік маршруту, часовий графік маршруту Hyundai, він не набагато швидше, ніж звичайний. Там, по-моєму, час всього. Навіть на 40 минут. Да, 30-40 минут. Вместо того, щоб принять волевое решение, то есть, по которому идут все страны, которые хотят, смотрят на 10-20 лет вперед. Принять волевое решение, адаптировать украинские дороги, сделать наш украинский конструкторское бюро. Уже давно есть эти разработки. То есть надо сделать только заказ было, причем времени было предостаточно. Тем больше, эти самые деньги можно было выкористать как раз на поддержку украинских производителей. Да, и тогда бы можно было понять, почему поезда ломаются. Да? То есть, почему? Потому что мы все равно делаем задел
на 10-20 лет, на следующее поколение. Нет, можно было объяснить. А как же сделать? А без тендера как провести это все? Тут же надо учитывать интересы неких господ, не будем называть их фамилии. Хотя можем и назвать. Ну, я скажу більше, приблизно так, як Міністерство юстиції провело тендер із американською фірмою «Скаден», і найняли їх аж за 95 тисяч гривень, що дорівнює 12 тисячам доларів. Це 12 тисяч доларів США. Американська фірма юридична не сяде навіть, пробачте, снідати за такі гроші. Ну, видимо, не всяко. Я вот еще хотел о чем поговорить в связи с этой историей по поводу Hyundai. Вот о той истории, о которой сейчас говорит вся Украина. Когда пришли два человека из руководства Донецкой железной дороги к человеку, который в депо, там занимает какую-то должность, и у них произошел конфликт. Причем конфликт настолько серьезный, что два этих человека оказались в больнице. Да, потому что там, с ножевыми ранениями. Да, я для всех телезрителей это говорю. И что меня в этой истории, не скажу удивлять, потому что меня в нашей стране уже перестало что-либо удивлять. Хотя будут у нас сегодня попозже вещи, которые меня удивили. Дело в том, что не комментирует никак эта донецкая милиция. Единственное, что сказала, что человек, который нанес удары ножом, он был трезв. Потому что в средствах массовой информации появилась информация, что поспорили из-за поломанных Hyundai. Да. То есть начальство решило по-донецки спросить. Пришли решать вопросы в час ночи. Какого ломается Hyundai? Слышишь это? А что мы тут с Серегой сидели и подумали, а что ломается? Они забыли, что парень тоже был с Донецка. Да, и вот как-то он им, видимо, попытался сначала нормально объяснить. Но дело в том, что провели производственное совещание. Дискутировали. Да, но дело в том, что человек-то этот сейчас, он сидит, он задержан и молчит. То есть, вот я хотел у вас спросить, прежде всего, вот у Сергея. Не кажется ли, что на него какое-то давление сейчас оказывается? Ні, ну насправді ми ж знаємо, як працює у нас правоохоронна система, ми знаємо, як вибиваються у нас необхідні покази, як фабрикуються справи. До речі, от ми починали із 4 судів сьогоднішніх, 4 суди сьогодні були. Юлія Тимошенко – касація, Леонід Кучма – касація, Юрій Луценко – перша інстанція і справа Оксани Макар – перша інстанція. І, до речі, там теж відбулася непересічна подія у справі Оксани Макар. Всі обвинувачені відмовилися від раніше наданих показів. Я, кстати, по поводу вот этого вот конфликта, давайте посмотрим, у нас есть видео, что говорят правоохранительные органы по этому поводу. Давайте посмотрим. Со слов очевидцев мы знаем, что между ними произошел конфликт, в ходе которого наш подозреваемый нанес ножевые ранения двум потерпевшим. Что касается нахождения наших лиц и подозреваемых, и потерпевших в состоянии алкогольного опьянения, то в отношении подозреваемого проведено наркологическое исследование. Он не находился в состоянии опьянения, был трезв. Те, кто пытается связать это с поездами Hyundai, это очередная провокация. Произошел случай. Разберутся, и мы вас проинформируем, чтобы вы ни на кого не делали никакие, так сказать, вопросы. Но судя по тому, что молчат, вы знаете, вот если бы была какая-то другая причина, они бы наверняка назвали. Почему мэр это комментирует? А что нет? А по-друге, мне дуже подобається, як він коментує. Виявляється, порізати один одного ножем – це случай. А, ну ти да. Дело случай. Дело случай – закрыть кого-то в тюрьме. Ну это же дело случай у нас. В Донецьку – це случай. В Донецьке – это случай. Так, це случай. На самом деле, вот эта ситуация нагнетается вокруг Укрзалізниці. То есть я это почувствовал по простым блогам, которые там я пишу по поводу приватизации, возможно, да, и там все сразу говорят, комментируют, все сразу выступили, нет, никакой приватизации не будет, будет маленькое реформирование. Мы уже видим. Фраза «маленькое реформирование» в нашей стране должна пугать всех, по-моему. Насправді, минулий раз мы обговорювали маленькое реформирование НАК «Нафтогазу», когда они хотят спиляти Укртрансгаз. Трансгаз і Укргазвидобування – дві найбільших перлини Нафтогазу. Ну, приблизно така сама ситуація, напевно, буде на залізниці. Тому що, знаєте, є таке гарне прислів'я, що чи можна все поділити на всіх? Не можна, бо всіх багато, а всього мало. Ну, зараз же хотілося б точку поставити по поводу Укрзалізниці, да, що зараз почалось от ці случаї, я от читав в сіті, смотрел в новостях, о том, що саджають родителі з дітьми.
Так, вот, причем да. В поле. В поле, да. То есть вот я читал о том, что женщина с годовалым ребенком в тамбуре ехала. Не, ну це називається, знаєте, на жаль, це називається застав дурня Богу молитися, і він лоба розіб'є. Це да. Звичайно, треба. Є свідчення про народження, от я об'ясню для телезрителей, що от є, оказується, така, це давно, причому я наскільки я читав закон, що якщо немає свідчення про народження, оригінал, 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 да, да, да. Не копії, то от будьте любезні, ну, до свидання. Для людей. Ні, ну це ні, насправді для деяких. Насправді дійсно існує певна проблема, пов'язана із транспортуванням дітей громадським транспортом. Ну, але ж Как не это должно было одеться? Ну, разъяснить 10 раз. 100%. Каждому предупредить. А когда в касса говорит, да не, нормально, пройдем. Да, у вас копия дежурит. А тут тебя высаживают да. В посреди поля, абсолютно. С детьми. Абсолютно. Я считаю, что это не просто халат. С маленькими детьми. Это преступление, причем. Да. Я согласен. И хотелось бы перейти к следующей мегареформе. А наш министр обороны, друзья, предлагает военным разводить скот. Вот так вот он решил, что в армии надо делать. До речі, мені дуже сподобалася стаття в одному із центральних ЗМІ. Вона називається «Бойові свині Саламандри». Да, вот я ее и читал. Тренируют их, да? Да. Вживляют специальный мозг. Господин Саламатин не нашел ничего лучше, как вот, а давайте-ка армия у нас будет вот. Пан Саламатін вирішив реформувати Збройні сили України. Причому його начал, реформа да? полягала в тому, що він збільшив кількість видів господарської діяльності, якими займалися Збройні сили, на 78 позицій. В тому числі, звичайно ж, і розведення свиней, розведення великої рогатої худоби. Добавлю, оптова торговля, да. Торговля табаком, ліктюроводочні. Мені подобається оговорочка там, тільки тими товарами, які они производят. То есть водку все-таки будут. То есть все-таки да. Водка майор. Армейская. Или там водка генерал там. Не, ну сразу видно, что это повысит боеспособность украинской армии. Однозначно. 100%. Ну это основная проблема, яка, да, вот. Солдаты вырощивание свиней, спасти, доить коров. Да, то есть да. Это как раз то, что надо украинской армии. До речи, вы знаете, да, пан Саламатін спростував цю информацию, сказал, не, мы свиней вырощивать не будем. Він інше ничего не спростовував, тільки от свинью. Да, ну что-то вот. Не, свиньи не будем. Так, вот хотя, свиньи, да. Не, не будем, не. Ну, хотя немножко. Не будем. Але запишем. Да, да. На всякий О, выпадок. Слушайте, не будем. А что, мы забыли про свиней? Ладно. Ну, давайте на следующий год тогда. Но, нет, так, а продолжается же еще вот это вот с землей, вот эта вот ситуация. Але це насправді маразм, який просто є характерним, який є просто випечений в даній ситуації, і він є характерним для всього, що відбувається. Тобто, замість того, щоб розбудовувати Збройні сили, реформувати їх, говорити про те, що говорив Янукович під час виборів президента, що буде контрактна армія, що буде контрактна армія. Контрактну армію забули. Да, вже нічого немає. Абсолютно. Буде контрактний колхозник. Абсолютно. Контракт не да. Свиньи. Причем... Я представляю такой. Так, вы в каких войсках хотите служить? Ну, я вообще агроном. О, отлично! Причем... Вы нам подходите, вперед. Причем я чувствую, что партия регионов готовится к такой серьезной голодовке, потому что армию же надо кормить. Вот сами то, что вырастите, то и есть будете. Не, ну вот командующий ВВС подал же в отставку о том, что там отказался что-то продавать, какие-то там самолеты несчастные уже оставшиеся. Не, ну насправді я знаю, що залишилися в армії порядні офіцери, які не можуть це терпіти. На жаль, їх стає все менше і менше, бо їх все більше і більше примушують займатися свинями, а не бойовою підготовкою. Саме головне, коли молодіж, да, така, настояща молодіж, коли йде університет, там, обороны или, допустим, Суворовского училища, все говорят, ты что? Ну ты разве мужик, если даже не сможешь семью прокормить? Але насправді це величезна проблема для держави, що авторитет Збройних сил настільки низький, що люди навіть не хочуть йти служити в вітчизні. Я просто згадую ще радянські часи, коли там багато сміялися над цим, але було престижно бути військовим. Звісно. Я от щось кажу, у мене отець офіцер. Поэтому я считаю, вот настоящих офицеров, это, ну, я считаю, что это защитники Родины, и прежде всего они должны получать достойное финансирование. А что далеко ходить? Возьмем нашего северного соседа, не, так, а насправді... который выделяет огромные деньги на армию. Так, а насправді я почав думати, я не згадав жодного північного сусіда, південного сусіда, східного сусіда або західного сусіда, який би не вирощував культ власної, ну, власних збройних сил. Конечно.
в тій чи іншій формі. Маленькі збройні сили, великі збройні сили. Але офіцер – це всюди по-чесному. Ні, ви посмотрите, у нас гораздо престижніше служити в налоговій інспекції, в налоговій міліції. Ну, ой, тут теж я скажу по поводу налогової. Смотря, ну, где служить. В чому смисл, Ігор? Тобто, чим захищати родину? Ну, звісно. Абсолютно. Людей, бізнесменів. Та у нас скоро родину треба буде захищати, от, ви самі знаєте, кого. Хоча вже пора, я думаю. Почему? Ну, що ж, дорогі друзі, я думаю, зараз ми прервемся на несколько минут. Перед этим я хотел бы анонсировать наше новое смс-голосование, которое стартует и продолжается. Итак, на вашу думку, яке сьогодні найважливіше завдання об'єднаної опозиції? Якщо відкрити списки кандидатів, тоді надсилайте на номер 789 смс цифрою 1. Якщо узгодити кандидатів по мажоритарним округам, надсилайте цифру 2. Убезпечити фінансистів своєї виборчої кампанії цифру 3. Якщо ви вважаєте, що сьогодні найважливіше завдання об'єднаної опозиції пропонувати свою виборчу програму, надсилайте цифру 4. Підсумки голосування дивіться у нашій наступній передачі. Ну що ж, а зараз ми перервемося на кілька минут. Далі ми поговоримо о том случае, который произошел в Луганске. Еще одном случае в Донецке. Как оппозиция будет побеждать на следующих выборах? Да, как оппозиция будет побеждать на следующих выборах. И, естественно, наша постоянная рубрика «Чудова симка». Не переключайтесь, дальше будет еще интереснее.